Дмитро – військовослужбовець з Миколаєва. Його підрозділу вже не вперше допомагає волонтерська група «Янголи Миколаєва». Цього разу теплі речі, ліки, смаколики та дитячі малюнки. Це ті люди, котрі ніколи не боялися бігти наперед, допомагати хворим, допомагати вивозити людей з нульових рубежів. А також особисту роль, особливу роль у цій ситуації зіграло те, що волонтери дуже-дуже сильно, вириваючи з себе, менш приділяючи час своїй сім'ї, близьким, знаважились на те, що треба допомогти іншим, а саме армії. Ми продовжували, як і з 2014-го, допомагати військовим, тільки вже в більш масовому обсязі, тому що в нас була передова. У нас постійно йде ще логістика, тобто ми постійно розмовляємо, шукаємо нових спонсорів, сидимо на телефонах, це просто, це мізки, звісно, рве. Після початку повномасштабного вторгнення почали допомагати, чим могли, говорить Олена Бондаренко, із позивним «Щаслива». Я зрозуміла, що нема що робити мамам з дітьми в місті, яке обстрілюють. І ми з моїми колегами встали в такий ланцюг на машинах і просто вивозили. Коли ми поверталися додому, Миколаїв, ми привозили дуже багато ліків, тому що в Миколаєві не було ліків, не було продуктів. Все просто полки пусті, в Миколаїв боялись їхати машини для того, щоб все це привезти. І ми реально тарились такими, масово тарились і привозили, допомагали людям. Це моє, тому що я бажаю бабушек, дітей, і всіх хочеться, звісно, обняти, звісно, це невозможно зробити, але мені подобається, що я волонтер. Ольга долучилась до волонтерської групи навесні. Нині у квартирі, де мешкає дівчина, організували склад із гуманітарною допомогою. Тут фасують і роздають. Пару пачок муки, рис, макарони, потім чуть більше. І найбільше це було лікарство, коли було повністю все заложено. Мене воєнні підписали. Макс, береги тебе, Господь. Тому що з Леною їздимо постійно. Пам'ятаєш три хати? Когда военные сказали, не едьте туда, сейчас крылатка летит. И через 2 минуты я им фотку скидываю, они говорят, ну вы просто психи. Максим – один із двох водіїв команди. Чоловік розповідає, допомогу возять і у звільнені, і прифронтові села. Там це необхідно. Приходилось, Лена у нас безстрашная, приходилось быстренько все. То есть уезжали уже под бомбежку. Назви волонтерська група не мала, доки військові, яким допомагають, самі не назвали волонтерів «Янголи Миколаєва». Допомагати військовим та цивільним планують до перемоги і після, говорить Олена Бондаренко. Так як я вже займалася цим 18 років, то я взагалі не буду зупинятися. Тобто після війни будемо відбудовувати, я розумію, ми будемо допомагати хлопцям військовим, які були поранені, які пережили там посттравматичний синдром, тобто буде багато праці. Мами будуть повертатися до Миколаєва і також треба буде допомагати. А моє гасло – вижити, перемогти, відбудувати. Молимось і діємо. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.